Вітаю, шановні глядачі, шановні підписники каналу та відвідувачі наших ранішніх суботніх зустрічей в проєкті «Проактивний педагог», рубрика «Досліджуємо інструменти штучного інтелекту». З вами я, Пахомова Ірина, і наш постійний відвідувач Дмитро Мацокін. І будемо раді бачити усіх, хто долучається до наших онлайн-зустрічей. Тож, давайте перейдемо до порядку денного. Пан Дмитро, чи щось є корисне, цікавеньке на сьогодні для нас? Вітаю. Я хочу розповісти про, скажімо так, ще один сервіс генерації зображень. Їх є багато, але мені здається, що цей вартий уваги. Добре. Я зі свого боку підготувала невеличкий інструмент від Гугла, який створює літери в одному стилі завдяки тому промпту, який ви пропишете. Дивимося, як це працює. Так, і з нами пані Міла. Пані Міла, чи плануєте ви щось сьогодні нам розповісти, чи прийшли тільки послухати? Ну, можливо, якісь проблеми зі зв'язочком. Добре, тож починаємо нашу зустріч. Пан Дмитро, ну давайте почнемо, надамо вам слово, як ви на це дивитесь. Давайте. Я хочу розповісти про ще один сервіс генерації зображень. Я минулого разу про зображення розповідав і цього разу, тому що мені це взагалі тема цікава. Я вам вмикнулося? Так. Я вам розповідав, що в принципі на мій особистий смак, ну, найкращими безкоштовними сервісами генерації є два. Це Bing, який використовує, ну, його особливості. Він використовує модель DALL-E 3. В нього ніяких таких кнопочок там перемикань, чогось там розміру зображень, налаштувань, моделі, нічого немає. Одна модель DALL-E 3. Все, що ми хочемо побачити, ми пишемо промптом. Довжина промпта до 450 знаків, розуміє англійську, українську, нормально розуміє, скоріш за все, автоматично перекладає. Він є необмежено безкоштовним, тобто на добу нам дають 15 швидких генерацій. Дещо таке. А далі, після того, як закінчуються швидкі, ну, починаються повільні, які, скоріш за все, залежно від навантаження, ну, десь від 3 до 5 разів повільніше, ніж швидкі. Це його особливості, результат, як на мене, не класний. З недоліків. Недолік перший. Він генерує лише зображення квадратні, розмір 1024 на 1024 точки. Минулого разу я показував, що там з'явилася нова можливість змінити розмір, але це не догенерація до того зображення, що є, а генерує нове зображення, там трішки ширше, яке буде чимось схожим на те, що було. І ще один недолік тут є, що він, скажімо так, абсолютно стерильний. Тобто він не генерує нічого такого, що могло б не сподобатись, скажімо так, ну, скоріш за все, будь-кому, кого він уявити може собі. Від маленької дитини до підстаркуватого бункерного дідугана. Тому багато чого він створити не хоче, ну, ось отака особливість недоліки. Альтернативи. Альтернативи з безкоштовних, таких класних, це, звісно ж, Ронардо.
Леонардо, він не необмежений, він дає нам 150 цих, як вони називаються, токени на добу. Ну, генерація займає десь від 12 до 30, здається, за раз. Але ж класно все робить, можна змінювати розмір. Єдине, що промпт лише, це розуміє англійською, але для того, хоча б для того, щоб розібратися, ну, враховуючи те, що лише 150 токенів на добу, ну, так, ретельно. Ну, майже, думаю, тиждень більше може піти. Чому? Тому що, ну, тут багато моделей. Якщо там була одна, далі три, тут моделей багато, вони чимось якісь пов'язані, якісь не пов'язані. Те, що ми бачимо зараз, скажімо, базових моделей нам пропонує ось 10, а в кожній якась кількість пресетів є різних. Ось в цій, мабуть, ще 15 пресетів комбінації, тобто тут багато комбінацій, результати отримаємо різні, тому класний сервіс, але, ну, не необмежено безкоштовний, і треба витратити якийсь немаленький час на те, щоб зрозуміти, який стиль вам подобається, який ні, з яким налаштуванням і так далі. Тут налаштувань багато, причому в різних версіях інтерфейсу їх різна кількість. В сучасному інтерфейсі менша кількість налаштувань, якщо перемкнутись на Legacy Mode, попередній інтерфейс, там налаштувань ще більше буде. Дуже класно, але, на жаль, не необмежено. І ось про що я хочу розповісти сьогодні. Це інший сервіс, який називається Piclumen, чи Piclumen, не знаю, як наголос. Не розумію їх бізнес-модель. Скажімо так, зараз він необмежено безкоштовний. Вони ніякого натяку немає на те, що хочу. Тобто, якщо б я хотів їм заплатити, платити тут немає куди. Що він робить? Він генерує зображення, ну, реєстрація, як завжди, за Google аккаунтом. Він генерує зображення, пишемо промпт, ну, налаштування. З таких з очевидних налаштувань, як це? Отак можна перетягнути. З очевидних налаштувань, ну, давайте напишемо промпт, щось і подивимось, як воно робить, потім розповідати далі буду. Розуміє промпти англійською мовою, але можна трішки тут, вони прикрутили якийсь, незрозуміло, який автоматичний перекладач. Інколи, ну, скажімо так, якщо вам легше написати англійською мовою, пишіть англійською. Якщо з англійською проблеми, можна спробувати писати тут українською, можна писати десь українською, перекладати, хоча б тим ж Google Translate. По-всякому, ну, давайте щось таке напишемо українською, що ми хочемо побачити. Дівчина в червоній сукні на березі річки. Можна натиснути «згенерувати», він щось згенерить, але це буде аби що, тому що він українську не розуміє. Ось тут є така кнопочка з іерогліфом якимось і літерою А, яка називається автоперекладач. Ну, якість, ну, непогана для цього. Інколи непогано, інколи так собі. Нередрес, Байза, Рівербенк, клас. Натискаємо, да, вибір моделі. Тут моделі нам пропонує насправді півтори. Мій вибір – це Piclumen Realistic. Це якась підмножина для створення аніме. Я не фанат цього мистецтва, тому не можу оцінити якість.
Лайнарт, подивимось, що це чорно-білі такі зображення. І пропонує модель цей Flux Flax 1 Schnell. Ну, як на мене, на мій смак, поки що модель така, оця версія Schnell, швидка, що не варто уваги, це як на мій смак, тому ну, залишається фактично оця їх модель. Скоріш за все, на базі якогось Stable Diffusion, я так думаю. Тому тут перемикати особливо немає чого. Далі розмір. Воно нам пропонує кілька варіантів розміру, але, в принципі, тут ніякої магії немає. Всі, вони усі приблизно так, щоб мегапіксель плюс-мінус був точок, ну, якщо ширина більше, то висота менше і так далі. Ну, залишимо поки що квадрат на 1024 на 1024. Ну, і далі нам показує, скільки зображень. 1, 2, 3, 4 зображення. Ну, мені чомусь подобається тут генерувати по 3. Час, здається, пропорційним тому, скільки ми зробимо, хоча не впевнений, що прямо пропорційний. Натискаємо «Згенерувати». Поки він генерує умови генерації. Тут, якщо подивитись використання, ну, всього я згенерував 303 зображення, він безмежний, безкоштовний, але він нам дає ось такі fast hours, тобто швидкі години, півгодини швидкої генерації на добу. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки відрізняється швидка від нешвидкої, тому що я ніколи не вибирав ці півгодини. Чому? Тому що півгодини він рахує, вибачте, не так, як ми звикли, а рахує чесно. Він рахує не наші півгодини, а свої півгодини. Тобто ось поки в нього створюється, він рахує. А зараз не рахує вже. Ну, тобто, чесна така історія. Ну, от він щось створив, в принципі, був маленький промпт. Ну, дівчина є, червона сукня є, річка є, берег є. Ну, добре. Ну, тут з обличчям щось не дуже, а там, де обличчя немає, там, мабуть, усе класно. Але він, ось ця модель, цей сервіс полюбляє докладні промпти. І результат відрізнятись буде суттєво. І тут підходів кілька, або якщо ви самі вмієте писати англійською мовою якісь дуже докладні промпти, обмеження на кількість знаків я не побачив ніде в описі, ну я експериментував десь приблизно 800 знаків, ну здається все спрацювало. Або ви самі вмієте писати докладні промпти, або тут є така ще одна ось кнопочка праворуч від автоперекладача, ну, покращення промпту, скажімо так. Що він зараз зробить, незрозуміло, подивимось. Ну, я не буду це перекладати, давайте швидше натиснемо. І ось зараз він мені, ось зараз, коли йде генерація, він мені рахує оці швидкі хвилини, секунди. Давайте подивимось, що да, можна, якщо взяти той самий початковий промпт і ще раз його покращити, скоріш за все буде результат іншим. З промптом, промпт іншим буде. Ну, давайте подивимось на це. Ну, а чому би ні, як на мене? Ну, це справа смаку, але бачимо. Ну, давайте ще раз. Якщо покращений, покращити. Давайте ще раз початковий промпт скопіюємо. А, покращити покращене?
Покращити. Я щось не те скопіював. Ctrl-Z. Ну, скопіював. Покращуємо промпт. Він буде схожим. Де схожим, але він не той самий. Давайте ще раз, а потім покращимо покращений. Покращення покращено, як на мене, ну, не суттєвий результат дає. Ну, з тих експериментів, що я робив. Ось зараз рахує ці швидкі години. Ну, знову ж таки, питання смаку. Як на мене, от попередній краще був, але це питання смаку. Так, давайте покращуємо покращений. Давайте згенеруємо покращений в квадраті. І рози прималював, як йому захотілося. Ну, а що не так? Ну, в промті додав. Да, а що не так? А що не так? Ну, добре ж все. Ну, тепер вона дивиться в камеру. Ну, добре. Тобто, ось так воно працює. Що тут ще цікавого є? Давайте, ну, скажімо, ось сподобається мені зображення це. Тут є можливості, по-перше, так, отут, де воно перемикається з боку це. По-перше, можна, отут в нижній частині, можна, ну, завантажується PNG 1024 на 1024. По-перше, працює апскейл. Є ще один раз можна зробити апскейл вдвічі, тобто до 2048 на 2048 точок. Працює класно. Оце режим InPaint працює. Я не дуже докладно з ним, тобто якщо змінити щось, прибрати зображення, не дуже докладно розбирався, працює, ну, як на мене, найкраще, що є, це той самий режим в Леонардо, він там небагато коштує, скажімо так, цих токенів. В Canvas Editor можна змінювати все, що завгодно. Ну, я б це робив там, але якщо треба щось швидко робити, можна робити тут. Colorize, зміна базових кольорів. Ну, думаю, що можна спробувати змінити колір її сукні. Ну, давайте спробуємо. Yellow dress, да? Давайте спробуємо, я не дуже з цим експериментував, поки він працює, розповідаю далі. Що можна ще? Expand. В усіх напрямках сумнівна користь цього, ну, скажімо так, давайте подивимось. Ага, не хоче. Поки що, добре. Скажімо, це 1024 на 1024, а я хочу його зробити горизонтальним таким. Тоді я роблю оцей експанд до генерацію, або якщо так, є вже. Бачимо сукню, подивимось зараз. Якщо давайте запустимо. Я хочу його зробити широким, можна це зробити двічі. Він так за два переходи
за два підходи робиться. Спочатку праворуч, потім ліворуч, спочатку ліворуч, потім праворуч, так само внизу це вгору. Давайте спочатку розширимо його праворуч, тобто він догенерить справа ще таку стовпчик з 512 точок. Запустили і подивимось. Ну ось, о, шайтан. Ну, не варто, мабуть, використовувати коварач цей. Добре, прибрали. А оцей експанд спрацює класно. Праворуч, тепер його ж ліворуч. І отримаємо, що там, 2048 на 1024 точки. В принципі, те саме робить і Гранада, але, як на мене, тут робить не гірше. Тому можна не використовувати щось інше. Так, це зараз подивимось, як це працює, а далі ще одна історія, з якою я, ну, частково розібрався. Все під рукою, не потрібно бігати з сервісу на сервіс. Ну, тут апскейл під рукою, так, вдвічі класно, не потрібно нічого, і оцей експанд. І транслейтер. Транслейтер такий. Ну, тут... Два сонця. Так, тут це не на цій планеті, мабуть. Щось, да. Ну, не завжди працює ідеально, ну, що я можу сказати. Так, в той бік нормально, в цей ні. Ну, що ж, ну, ще раз можна спробувати, можливо, спрацює. Але я хочу показати щось інше. Ось тут ліворуч є така кнопочка, де можна завантажити зображення. Ну, ось я якийсь завантажив. Давайте почнемо з ось такого. Це з... Я не буду його крупним планом демонструвати. Це також якась картина з колекції Лувра. Ну, це те, що в інших сервісах називається режим Image to Image чи ControlNet. Мабуть, скоріш за все, це використовує приблизно те саме. Ну, працює як? Тут у нас є такий, ми можемо обрати або Content Reference, або Style Reference, або Character Reference. Character Reference, скажи, наскільки цей, з цим я розібрався не дуже. Важливо, якщо тут завантажити якийсь... портрет докладний когось, то він намагатиметься згенерувати персонажа з цим обличчям. Здається так, але гарантувати це не можу. Найцікавіше, як на мене, це style reference. Style reference – це… І ось тут у нас є від 0.1 до 1. Ну, 1 не рекомендую. Style reference – це що? Це, по-перше, кольорова гама, кольори. Ну, а по-друге, побачимо. Давайте 0.5 спочатку. Промпт той самий. Думаю, що при 0.5 він зробить приблизно те саме. А який це промпт? До речі, це оцей, мабуть, да? Зробить те саме, скоріш за все, використовуючи цю кольорову гаму. Да, генерація оця за допомогою якихось зображень, ну, об'єктивних вимірювань не проводив, але за суб'єктивними відчуттями, ну, десь втричі, мабуть, довше.
Беремо зображення, яке хочемо, і прописуємо додатковий промпт до цього зображення. Я б сказав так, все ж таки, давайте подивимось. Я думаю, що це, давайте результати, поки воно генерує там, з чим я експериментував. Я експериментував те саме, якось тут взяв з їх прикладів якусь парфумерію і експериментував цим зображенням, воно мені з зеленого лісу зробило його ось таким, що, як на мене, дуже цікаво. Так, ну що, не... ага. Так, промпт ми бачимо був останнім, кольорова гама змінилась, так? Так. Змінилось. Давайте щось інше. Давайте інше. Давайте ось це. Стайл референс на 0,9. Тобто він бере кольорову гаму, да, більш. Десь там до 0,5 він бере, здається, лише кольорову гаму. А коли ми підвищуємо цей показник далі, то він бере не лише кольорову гаму. Ну ось подивимось. Це style reference. Content reference – це можна отримати божевілля якесь взагалі. Тобто він аналізує і зображення по контенту, і аналізує промпти, і намагається ось поєднати їх якимось чином. Можна подивитись. Так. Це лише Наприклад, стайл, це не контент. Контент я не хочу таке показувати. Давайте ще стайл візьмемо. Я хочу подивитись ось цей стайл. Стренс на максимум. цікаво, не бачила я такого ще. В принципі, приблизно такого самого можна досягати в інших сервісах оцими перемикачами image to image, control net і так далі. Думаю, що це приблизно те саме. Тут воно зроблено якось по-людськи, скажімо так, як на мене. Можна ось абсолютно різні результати отримувати. Бачите, на базі ось сподобається якийсь стиль. Давайте в цьому стилі і генерувати щось. Скільки буде зображень Так, і ось з'являтися? зараз ми працюємо, скільки вже там, я розповідаю, хвилин, мабуть, чи 20, да? Ось воно з'їло 4 хвилини з цих fast hours. Тобто воно працює чесно, рахує не мій час, а свій. Ось цей час рахується. Наскільки повільніше повільна генерація, не знаю, тому що, не знаю, це, мабуть, години 3. О. Ой. А! Так, А. так, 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 так. Що трапилось? Що трапилось? Я не перемкнув. Я контент референс, не стар Ага. референс. Вибачте, коли ми змінюємо зображення, за замовченням перемикається автоматично на контент референс. Ага. І я цього не побачив. Червона сукня, контент той самий. Так, вибачте, це не тема ось на увазі. Стайл.
Я хочу стайл. Тобто воно поєднало той контент з контентом промпту якимось чином. Ну, да. А за замовчення ми перемикаємо зображення, воно вмикає контент референс, ну тому, тому слідкувати за цим потрібно. Оцей режим character reference я не зрозумів докладно, як працює, тому, ну скажімо так, я експериментував, щось результати якісь були дивні. Ну ось така, ну... Ось в такому стилі. Дівчина є червоної сукні, вибачте, немає вже, але ж. І там не було, ну я на максимум поставив. На другій є. Ну тут так, тут да, така вона червона. Да, а там дракон якийсь, ну, да. Ось такий сервіс, дуже рекомендую як один з варіантів. А, ну, ну давайте ще модель, давайте подивимось моделі, що нам оцей флакс Шнель. Шнель-Шнель, ну як на мене таке собі. Хоча, ну це питання смаку. Ну досить швидко генерує, в принципі. А, ну воно прибрало. А, для, для флакс ну, немає цього. Ну, тут, тут, в принципі, непогано. Як на мене, непогано. Те, що я бачив, було набагато гіршим, аніме не демонструю. Ну, давайте ще оцей. В аніме я не готовий обговорювати. А ось цей такий чорно-білий, ну, можливо, для чогось так, але... Ось тут, якщо натиснути Explorer і подивитись, що генерують люди, ну, щось воно мені видає тут таке, що навіть і повторювати, ну, скажімо так, подивившись те, що генерують люди, я зрозумів, що нормальні результати отримаємо лише на дуже докладних промптах. Ось так. Ну, ось що такий стиль. Ну, а чому б ні? Це можна розмальовки тут робити. Так, розмальовки можна, так, але такий стиль специфічний. Ну, в принципі, в мене все. Добре, можна для дитячих якихось історій підбирати персонажів, робити окремі аркуші, а потім пропонувати дітям створити історії самостійно. І розташування в будь-якому порядку. І від цього буде змінюватися історія. Ну, ні, добре. Дуже дякую. Цікаво. І багато інформативно ви нам показали, які там речашки де натискати для того, щоб отримувати результати. Добре. Так, якщо є коментар. Ще одне хочу сказати. Як на мене, стосовно цих от налаштувань параметрів речашків кнопочок, це ну, такий проміжний варіант поміж новим в Бінгу і дуже великою кількістю в Леонардо. Тому, ну, да. Да. Так, дуже дякуємо. То давайте будемо продовжувати. Так, я зараз поділюся віконечком, екранчиком. Так, зараз бачите чи ні? Добре. Так.
Будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь. Сучасні освітні технології, блог, якому присвячено багато напрямків, але останнім часом більше публікацій пов'язано з інструментами штучного інтелекту. Можна записатися на індивідуальну консультацію, якщо є бажання, і вже тоді обговорюється безпосередньо під ваші потреби, готуються заняття з вами. Тож, що я сьогодні хочу розказати? Я хочу розказати про GenType Alphabet Creator. Це такий інструмент, який зробив Google. Якщо ми з вами переходимо за цим покликаннячком, натискаємо, у нас є ось таке меню, ми можемо зареєструватися за Google аккаунтом. Зараз я ще хотіла, що я хотіла? Я хотіла промпт взяти. Так, зараз ми переходимо, і ось галерея, літер, і ми можемо прописати промпт, і буде створено усі літери в одному стилі. Так, якщо, ну ось тут сузір'ячка, бачимо, так, зорі. Ну, ми напишемо тут промпт в українському стилі. Візьмемо. Так, спробуємо ще разок. Так, а нижче там воно не створилось, ні? Ні, не створилось. Воно пише, створіть, що спробуйте щось інше. Ну, бачите, щось я не зрозуміла, чому воно не хоче робити літери. Ну, ось тут ми можемо, з'являються жовто-голубі, да? Створюються. Так, ми можемо натискати на кожну літеру окремо, перегенерувати, якщо нам не подобається. А літеру B перегенерувати можна? Так, можна, якщо воно буде зараз працювати. Угу. Перегенерація. Ось. Зараз почекаємо. Але з недоліків, що не підтримує український алфавіт. Тобто тільки англомовні. Ось. І можна прописувати в... Ну, тут взагалі щось не дуже. І можна прописувати... Ну, дивно. Це промпт, на якому я проводила тренування, і ми бачимо, що ось тут є літери, які було створено україномовною. Вишивка, і було створено цей алфавіт. Я не усі літери завантажувала, але деякі, для прикладу, ну добре, хай буде ця літерка. Ось, ну, ось ми бачимо, можна змінити те, що нам не подобається, переробити. І промпт може бути будь-який. Це може бути трава, краплинки, можуть бути помідори, можуть бути яблука. Ну, все, що завгодно. Тобто потрібно ось тут написати. Пані Ірин, а тут ми можемо писати, от, наприклад,
І будуть ці фрази, да? І потім ми можемо поділитися або зберегти як пенги. От ми зберігаємо, у нас hello. Він не робить з прозорим фоном. Ну, тобто, в нас от вони на різних фонах. Літера Б на столі лежить, а там це на сірому фоні. Ні? І letters можна прибрати слово? Да. Зараз спробуємо, не Ага. знаю. Ну, будь ласка. Да, є. Є. Робить. Гарне питання. Кожну літеру можна окремо завантажити, можна писати слова. Ну, немає, ще не дегенерував. Да. Почекайте, пишіть. І стати певні. Ну, ось воно готово. Ми можемо зберегти. Потрібно перенести, да? Краще зараз ми спробуємо. А я не можу перенести. Немає ентера, да? А Немає. розмір збільшить, мабуть, в нижній частині. Зараз. Павзунок там Да, такий. бачу, бачу. А. Все ж таки окремо потрібно Ukraine зробити. Ну, Чи то? да. Да, ну, в принципі, ідея зрозуміла, так? Ось така штука, можна бавитися, можна щось робити, можна вивчати мову, можна робити такі розтяжки англомовні, ну, все, що завгодно. Тож, будь ласка, якщо сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Запрошую вас приєднатися до наших онлайн-зустрічей, але якщо немає змоги, приєднуйтесь вже до YouTube-каналу. Дуже-дуже дякую. Дякую, що ви активні, що ви дивитесь відео, що є обернений зв'язочок. Так, пан Дмитро, знову зависли, я так розумію. Ваше? Буває. Ну, буває, так. Чи пані Міла, чи з'явився у вас зв'язочок, чи є у вас бажання щось прокоментувати? Так. Ну, добре. Тоді я думаю, що ми порядок денний з вами повністю виконали. Я бажаю всім вам здоров'я, я бажаю віри, бережіть себе, бережіть родину. Все буде Україна і до нових зустрічей. Всього До побачення. найкращого, до побачення.